З вовни можна створити майже будь-що, включаючи панно, намистини та шнури. У цьому короткому відео-майстер-класі я навчу вас швидко та ефективно робити вовняні шнури. Шнури є базовими елементами валяння вовни. Для цього уроку я використаю мериносову вовну товщиною 18-19 мікрон у гребінній стрічці. Хоча для валяння можна використовувати вовну будь-якої товщини чи мікронності, я обрала тонку та ніжну мериносову вовну для наочності у відео. Вам знадобиться мисочка з водою кімнатної температури, шматочок мила, повітряно-бульбашкова плівка або будь-яка інша текстурована водостійка поверхня, зручна для валяння. Розпилювач води також може бути корисним. Крім того, вам знадобиться гумова сітка для валяння або гумовий чи бамбуковий килимок для суші та бавовняний рушник. Спочатку візьміть шматок вовни, приблизно на 10% довший за бажаний готовий шнур. Таким методом усадка буде мінімальною. Розкладіть вовну на текстурованій поверхні та спочатку катайте її руками в суху, щоб злегка зв'язати волокна. Далі злегка збризніть поверхню столу водою та продовжуйте акуратно катати вовну руками. Щоб сформувати шнур, не натискайте занадто сильно, оскільки це стискатиме вовну у стрічку замість шнура. Виконуйте легкі, ніжні рухи мильними руками, щоб валяти вовняний рулончик у шнур. Продовжуйте додавати мило на руки, щоб підтримувати легку піну, і поступово збільшуйте тиск, коли шнур стає щільнішим. Перший етап валяння завершено. Шнур все ще м'який і ніжний, тому уникайте стискання його у стрічку. Продовжуйте катати шнур на столі, штовхаючи його вперед і назад, доки він не стане більш пружним. Коли шнур досягне цієї стадії, переходьте до другого етапу валяння, використовуючи текстурований килимок. Покладіть шнур у килимок і катайте його, як якщо б ви робили суші. Цей етап вимагає легких, але впевнених рухів, використовуючи силу рук, а не вагу всього тіла. Підготовка кількох шнурів заздалегідь для другого етапу може бути зручною. Якщо вам потрібно кілька шнурів, підготуйте кілька заготовок і пройдіть з ними перший етап валяння. Потім ви можете покласти стільки заготовок шнурів у стані префельта, скільки вам потрібно, це може бути 2, 3, 5 або навіть 10, і крутити їх у килимку всі разом. Вовняні шнури часто використовуються для декорування вовняних виробів. Вони можуть слугувати для створення унікальних рельєфних візерунків або просто як шнурки. Для цього заготовку для шнура потрібно зробити тоншою, і такі шнурки можуть стати чудовими шнурками для взуття або одягу. Якщо нам потрібні шнурки для взуття або одягу, їх слід доводити до м'якого та еластичного стану. Однак, якщо ми хочемо використовувати вовняні шнури для прикрас, таких як намиста чи плетені аксесуари, вони мають бути більш пружними, як ручки для сумок. У такому випадку шнури повинні бути дуже міцними та щільними, що потребує додаткового валяння. Ви помітите, що при цій техніці усадка по довжині шнура мінімальна. Спочатку шнур трохи виступав за краї килимка, зараз він увійшов у межі килимка з усадкою приблизно 10%. Основна усадка відбувається по щільності та товщині шнура, оскільки вовняні волокна щіплюються між собою, утворюючи повсть. Щоб досягти необхідної щільності та пружності, потрібні додаткові етапи валяння. Валяйте його, як будь-який інший вовняний виріб, катайте як сніжок або місіть як тісто.
Ви можете постукувати ним по столу, виконуючи всі звичні процедури для валяння, щоб зробити його дійсно щільним. На другому етапі валяння можна чергувати різні техніки – тісто, сніжок, рулон, а потім додатково катати по текстурованій поверхні, досягаючи бажаної щільності та пружності вовни. Якщо ви валяєте шнур для ручок сумки, його потрібно валяти до тих пір, поки при згині мокрого шнура не з'являтимуться поперечні зморшки. Він має згинатися, але залишатися гладеньким. Це один з ключових показників готовності вовняного шнура та гарантія того, що він не розтягуватиметься та не рватиметься в майбутньому. На відміну від гладкої вовняної тканини, ви не побачите зернистість, невеликі горбики на поверхні. Тому слід орієнтуватися на пружність і відсутність поперечних зморшок. Готовий шнур повинен бути міцним, пружним і гладким без зморшок. Це основний критерій якості. Час, необхідний для виготовлення такого шнура, досить короткий, але не миттєвий. На цей шнур я витратила 5-7 хвилин. Навіть пояснюючи процес. Довші або товстіші шнури вимагатимуть додаткового часу. Коли шнур досягне бажаної щільності та гладкості, ретельно промийте його у воді кімнатної температури. Для додаткової усадки можна чергувати гарячу і холодну воду. Переконайтеся, що все мило повністю вимите. Нарешті дайте волю своїй творчості з вашими вовняними шнурами. У наступному відеоуроці я покажу вам, як робити багатошарові вовняні шнури, ще одну просту і ефективну техніку валяння, яку ви знайдете корисною. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, якщо вам сподобалося це відео, задавайте ваші питання в коментарях та діліться посиланням з друзями. До скорої зустрічі в наступному уроці!